місяць останній вся наша команда говорила, що кожен українець, включно з кожним членом команди, має зробити максимум від нього залежного для того, щоб зробити успішним контрнаступ. А сьогодні я хотів би презентувати те, що для вас буде сюрприз. Унікальний бойовий робот. Робот, який здатний буде забезпечувати і розміщення автоматичної 30-мм гармати, і протитанкової системи, включно з стугною або джавеліном, і розвідувальної системи, включно з радаром. Сучасна військова техніка, вона конче потрібна нашій армії. Ми пам'ятаємо, скільки радощів у нас визивали відео коректировки вогню артилерії з БПЛА «Посейдон», які являються дуже-дуже необхідними для фронту. Сучасна і високотехнологічна зброя або техніка, вона береже життя наших українських воїнів. Але саме ця машина, я думаю, що ми спільно з госпітальєрами зможемо реалізувати спеціальний проєкт. Робоча назва – проєкт «Журавель», який буде забезпечувати евакуацію туди, куди не можуть в силу обстрілу добратися наші медики, але робот зможе евакуювати нашого бійця. Ми будемо вивчати можливість даного робота евакуйовувати поранених з поля бою, з тих місць, які є важкодоступними і до яких важко дібратися медикам, як на транспорті, так і пішки. Незабаром будуть навчання для операторів даного робота і сподіваємося, що наш проект вдасться реалізувати. Ці роботи вже стоять на озброєнні трьох армій країн-членів НАТО. Це є Естонія, це є Німеччина, це є Норвегія. Виробляється це спільним виробництвом Німеччини і Естонії. І сьогодні вперше ця бойова техніка майбутнього з'явилася в Україні. І ми думаємо, вона зробить величезний, потужний внесок для нашої перемоги.